Гурт «Артак» почали шукати нового вокаліста після того, як у лютому цього року лідер гурту Сашко Положинський повідомив про припинення своєї участі у гурті. Зрештою, ним став хмельничанин, лідер гурту «Чумацький шлях» Сергій Строян. Про це Суспільному розповів у Вайбері музикант, який вже 15 років в команді, гітарист Антон Єгоров. Коли пішов Сашко, коли він завершив кар'єру в гурті «Артак», ми зібралися з хлопцями та вирішили, що ми ще можемо, ще вміємо, як то кажуть. Тому ми вирішили спробувати різних виконавців. Посиділи, поміркували трошки. І прийшла ідея, що є такий чоловік, Сергій Строян. Чоловік згодився, людина погодилась, причому відкрито, з натхненням та ентузіазмом. Приїхав на першу пробну репетицію, де ми грали 4 чи 5 пісень. І після п'ятої пісні ми вже сказали, давай пробувати офіційно та всю програму вчити. Сергій зізнається, що і сам не очікував такого повороту, але свого задоволення не приховує. У моєму житті сталися досить такі неочікувані зміни. Мене запросили у гурт «Артак» вокалістом, тому що Сашко Положинський вже 3 місяці тому оголосив про те, що він йде з гурту «Артак». І я вже офіційно став вокалістом гурту «Артак». Це для мене дуже велика честь і відповідальність. Представлення Сергія Строяна як нового вокаліста гурту «Артак» мало відбутися наприкінці березня у Києві. Завадив карантин. Тому в оновленому складі гурт презентував першу пісню в режимі онлайн, додає Сергій. Відбулася така онлайн-презентація, де ми зіграли одну з перших пісень гурту «Артак», називається «Кожне тіло». І мені ця пісня дуже давно знайома, я слухав її багато років тому, і я вибрав цю пісню для того, щоб і зіграти, і зробити як відео. Знову «Артаку» давно роботи немає, але музика сюди зараз людей поназбирає. Приходять хлопці, приходять дівчата, приходять тільки ті, хто люблять танцювати. Сергій Строян каже, що не дивлячись на те, що він став вокалістом гурту «Артак», не збирається покидати свій власний гурт «Чумацький шлях». З «Чумацьким шляхом» все буде добре. Для мене це рідне, тому що це була моя ідея. «Чумацький шлях» я хочу бачити на багато вищому рівні, ніж він є зараз. Тому ми працюємо далі, я ні в якому разі не думав іти і не йду з гурту. Наталія Поляниця, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.